22 години за кермом. Кардинал Конрад Краєвський особисто привіз до Львова швидку від папи Римського Франциска. Разом із вантажем медичної гуманітарки реанімобіль передали голові Львівської обласної військово-цивільної адміністрації Максиму Козицькому. Карета швидкої допомоги служитиме в обласній лікарні матері і дитини, де зараз шукають допомоги не лише львів'яни, а й численні вимушено переселені громадяни України, які втікають від війни. Подолавши шлях у понад 2000 кілометрів за кермом реанімобіля, Конрад Краєвський розповів, що відчуває легку втому та водночас велику вдячність українському народові, який став на захист не лише своєї країни, але й цілої Європи. Там щось сум лекція. Це вже другий візит кардинала Краєвського від 24 лютого. Так як і під час першого візиту, він сьогодні додав, що папа вислав його до України, аби передав людям благословення понтифіка і запевнення у тому, що папа Римський близький до страждання українців. І запевняє, що українці у своїй біді не самі. Зокрема, кардинал Конрад Краєвський додав, папа керується логікою Євангелії, тому він із тими, хто переживає найбільші випробування. Як Ісус, тому його допомога дуже конкретна. Папа – людина миру, а не війни, отже у воєнний час необхідно допомагати тим, хто найбільше обтяжений. Тому швидка допомога – найвідповідніший жест для людей, які опинилися в такій тяжкій ситуації. Особливо тут, у Львові, де є мільйон мешканців, а зараз ще й півмільйона біженців. Усі каретки швидкої допомоги вислані на війну. Отже, папа Франциск – дуже конкретна людина, і таким чином він виражає свою любов і близькість до українського народу. Це не останній візит кардинала Краєвського, він запевнив, що буде поряд із українцями і буде приїжджати до України стільки разів, скільки буде потрібно, щоб допомагати людям, які страждають від війни. Це є номера, на яких приїхав кардинал сам до Львова. Вони вертаються назад до Ватикану, щоб зняти з реєстру. Це є номера Ватиканської держави. Кардинал Конрад Краєвський приїхав сам за кермом в цій швидкій допомозі, яка сьогодні вже припаркувалася біля адміністрації. Посажання все повністю. Ноль. Відти їдуть? Так.